Якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами. Це заявив Дмитро Кулеба. Ви знаєте, серіал під назвою «Куля в лоб, так куля в лоб» продовжується. Я в себе в телеграмі, шапка профілю, поставив і це інтерв'ю Кулеби, і «Кулю в лоб, як кулю в лоб». І там фраза «Завтра підемо разом». Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Правда, самого Сені, чи як його там називають в народі, тоді не було. В той час, коли на Майдані сталося те, що ми знаємо, з Небесною Сотнею, самого Яценюка там не було. «Підемо разом» називається. Отак буде і з лопатами, я підозрюю. Народ то піде, але чи підуть ось ці пани, які живуть в хороших умовах, з комфортними величезними заробітними платами, які повивозили навіть своїх собачок. От чи підуть вони з лопатами? Причому можна не очікувати такої страшної ситуації, це можна зробити зараз. Поки ще є зброя, можна не лопатою, а зброєю. Але щось мені підказує, що ні вони, ні їхні родичі воювати не будуть. Власне, як і ті, хто закутаний у прапор України на фоні Альп, розказують, що Україна понад усе. І розказують тим, хто в Україні, як їм потрібно до останнього захищати свою країну. Ми будемо захищати свою країну, але просимо не звертатися до українців з такими фразами, безглуздими, на мою точку зору. Це не мотивація, якщо ви вирішили, що це мотивація – воювати лопатами.